Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Тема сьогоднішнього ефіру – сівба ранніх зернових на Дніпропетровщині. Яку допомогу можуть отримати фермерські господарства? Про це нам сьогодні розкаже запрошений гість Владислав Черчер, директор Інституту зернового господарства Національної академії аграрних наук України. Вітаю вас. Доброго дня, добродію. Розкажіть, будь ласка, що зараз із посівами, яка загальна картина? Ну, хочу сказати, по-перше, що ми вже дістались кінця квітня, вже наступному тижні розпочинається травень, і начебто ми вже винні закінчувати посів ранньої ярої групи. Але умови так складаються несприятливо щодо посівної кампанії, що ну, практично неможливо працювати в полі, ґрунт перезволожений, випадає поднаднормова кількість опадів. Значить, за перший декаду квітня випала півтора норми, і в деяких регіонах нашої області за другу декаду 2-3,5 норми випало. Тобто дуже практично кожного дня йде дощ, і тільки невеликі є вікна, в які можна проводити посівну кампанію. Ну, в основному аграрії вони встигли підживити азимину. Це відбулося ще в березні, в лютому місяці. Начебто ми спостерігали ранню весну, тому що метеорологічна весна вона на один тиждень настала раніше, ніж зазвичай, і перехід через плюс 5 градусів на 2-3 тижні раніше розпочався десь 8 березня. Але цей все час, в принципі, наростання температури було дуже повільне і тепло було таке помірне. Враховуючи, що практично, особливо з другої половини березня, дуже багато випало опадів, і багато господарств просто не можуть розпочати сівбу. І всі сроки вже практично для ранньої ярої групи уйшли. Але, тим не менше, по деяким культурам ранньої ярої групи, в принципі, посів здійснений, в тому числі і посіяна ярого ячменю. Планувалося, що його будуть понад 1100 тисяч гектарів посіяно, але посіяли на сьогоднішній день менше. Доволі таки багато посіяли понад 20 тисяч гектарів ярої пшениці. Зазвичай в нашому регіоні стільки її не сіють. З чим це пов'язано, мені важко сказати. Може, це йде таке переорієнтування наших фермерів на інші культури, більш фінансово, які на сьогоднішній день краще продаються. А може бути, і це зв'язане із іншими ситуаціями, тому що у нас на сьогоднішній день працює організація FAO при ООН, яка допомагає таким малим фермерам. І в тому числі вони безкоштовно роздавали насіння ярої пшениці. Можливо, що і цей фактор теж не виключається. Також у нас зазвичай десь сіється близько 20 тисяч гектарів гороху. Ну, горох теж багато господарств хто посів, але це не така площа, ну, значна. Тому що, в принципі, нам ярими культурами потрібно засіяти в області 1 200 000 гектарів. Тобто, незважаючи на те, що ми вже в кінці квітня, ну, посівна кампанія, можна сказати, ще навіть не стартувала. А які вже культури засіяні і де, в яких районах вже можна сказати, що щось вже готово зроблено? Ну, я тільки можу сказати, що по ярій пшениці у нас перевиконання плану. Всі інші, я вже розумію, що оці саме ранні яри культури вже, мабуть, не будуть сіятися. І оцей недосів він залишиться і буде компенсований іншими культурами. Ну, в першу чергу це соняшник, я думаю, що зазвичай у нас близько 600 тисяч гектарів в області сіють соняшника, можливо, що його посіють більше. Також в минулому році у нас близько 300 тисяч гектарів було посіяно кукурудзи. Я не знаю, ну, враховуючи кон'юнктуру ринку, може на сьогоднішній день і кукурудзи посіють і менше, але
Ну, враховуючи, що такий великий недосів, у нас можливо, що і на тому ж рівні залишиться кукурудза. Тим паче, ніхто не знає, як складуться умови, а в принципі, якщо вони вчасно її посіють, а от саме на сьогоднішній день сроки підійшли і для кукурудзи, вже і для соняшника, температура ґрунту пригрілась на 10 градусів, це вже обумовлює посівну кампанію, відкриття посівної кампанії кукурудзи. Ну, я сподіваюся, що ще аграрії звернуть увагу і на інші культури. Я думаю, що от саме в повоєнні часи вони будуть дуже корисні для нашого ринку. Це і просо, це воно відноситься до таких круп'яних культур, нішевих. Також гречку, я думаю, що не забудуть посіяти, тим паче, що ми всі знаємо, що гречка можливо і літні посіви, якщо не складеться так, що посіють її в квітні чи в травні місяці, то можна і в червні, і в липні навіть її ще посіяти. Ну і я знаю, що точно, що збільшуються посіви і льоно-олійного сольного часу. Ця культура, вона популярність набуває. На експорт, напевно, так іде? Не тільки на експорт, і в нас і її теж можуть переробляти. Погодні умови так не сприяють нормальним посівам. Ми знаємо, ще паводки також були. Можливо, десь є які поля, аграрні ділянки затоплені? Так, да, у нас були значить, різні низини, не тільки значить, вдоль Дніпра, а і інших невеличких річок, вони всі значить, на сьогоднішній день переповнені. Давно у нас вже не було таких паводків. Я думаю, що, мабуть, так з років 20 не було такої великої води. І от нещодавно я прочитав, що у Києві на сьогоднішній день, враховуючи, що вже паводок і там вже спостерігався, але збільшилось на 6 сантиметрів іще паводок. Тобто ця вода, вона буде йти і в тому числі до нас, і можна протягом, я думаю, 2-3 тижнів ще очікувати, що паводок ще буде тривати. Це на полях, які вже постійні, так були, і там стоїть вода, тобто урожай під загрозою. Там, де так? Низинка, там, де вони, ну, я вважаю, що, може, ці значить, площі і не треба було озорювати, але вони на сьогоднішній день знаходяться чи під водою, чи там такі невеликі озера з'явились, які теж не сприяють посівної кампанії. Також відомо, що щоб посівна прийшла безпечно, так і працюють на ділянках піротехніки, так обстежують території. Є якісь райони, які вже можна сказати, що обстежені, безпечні, і там можна спокійно працювати. Ну, наша область в порівнянні з іншими прифронтовими областями, вона менш постраждала. І менше у нас, безумовно, таких площ. Я знаю, що в минулому році у нас десь 8,5 тисяч гектарів, ну, в зв'язку з бойовими діями не було засіяно. Але дуже багато от обстрілюється саме Нікопольська, Мар'їнська громада. Раніше, коли ворог був на правому березі Дніпра в Херсонській області, у нас Криворізький район обстрілювався. От саме там йде інтенсивне розмінування, і я, ну, таку цифру чув, що близько 3 тисяч гектарів от потребують розмінування. Але у нас все ж таки це незначна частина. Якщо у нас орної землі близько 2 мільйонів, тобто, ну, це може складати десь 1, максимум 2% від загальної площі. І про допомогу фермерам цікаво, чи можуть фермерські господарства, якісь інші сільгоспвиробники Дніпропетровщини, отримати допомогу? Ну, багато різних є програм, як на державному рівні, так і на міжнародному. От я вже тільки що сказав, що у нас багато уваги приділяє нашим фермерам ООН, саме продовольча структура ФАО. І вони проводять тендери для того, щоб забезпечити наших невеличких фермерів, у яких десь близько, ну, не більше, ніж 500 гектарів землі є, безкоштовним насінням, ну і також і добривами.
Минулому році такий тендер був проведений по зимовій пшениці, в цьому році по ярому ячменю, кукурузі і соняшнику. Для того, щоб отримати цю допомогу, необхідно зареєструватись в ДАР, Державному аграрному реєстрі. Ну і, в принципі, наша установа теж приймала участь в цій програмі, і ми в минулому році реалізували понад 1000 тонн насіння таким чином. Ну і в цьому році теж десь понад 300 тонн насіння ярового ячменю. Також є і різні інші програми, такі міжнародні гранти, в тому числі і USAID, вони допомагають нашим фермерам в юридичній консультації для того, щоб протистояти цим всім проблемам, зв'язаним з війною, особливо в прифронтовій зоні. Також є спонсорські різні програми за фінансуванням Японії. Ну і наше міністерство, воно теж проваджує різні заходи для розвитку садівництва та тепличного господарства. Є гранти, на які можна приймати участь, і вони частково компенсують витрати на закладку і на будівництво. Ми почули, що фермери можуть скористатись допомогою у вигляді там зерна, добрива, можливо, і техніку хтось десь якось підтримку таку надає. Да, є такі програми і по техніці. Я зараз не пам'ятаю, там є американець один, який дозволяє привозити сюди техніку і безкоштовно роздає малим фермерам її. Тобто такі програми теж існують. Їх взагалі дуже багато, треба просто фермерам. У нас фермери дуже мало присутні в інтернеті. Якщо б вони зареєструвалися і більш так активно моніторили, що можливо, дуже багато можна отримати допомоги не тільки нашої державної, але і міжнародної допомоги. Пане Владиславе, цей рік і минулий рік, цей рік під час повномасштабного вторгнення фермерам важко працювати. Що суттєво змінилося? Ну, мені так уявляється, що цей рік буде ще складніше, ніж 22-й, тому що 22-й ми так пройшли, можна сказати, по інерції. Невідомо, коли це все закінчиться, і враховуючи доволі таки низка проблем, зв'язаних з експортом, це може вплинути на ціну. Я думаю, що багато хто чув, що Росія постійно блокує зернову угоду, і от останній раз вона погодила зернову угоду тільки до 18 травня, що буде далі невідомо. Хоча були такі повідомлення, що вони погодили на 120 днів, а потім воно не підтвердилось. Також багато з наших глядачів, я думаю, знають, що на сьогоднішній день фактично заблоковано експорт зерна в Європу. Там 5 країн вирішили, що ми дуже негативно впливаємо на цінову кон'юнктуру на ринках їхніх країн. Це Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина та Болгарія. Але я хотів би сказати, що основну частину ми все ж таки вивозимо морем. Ми не так уж багато туди експортуємо. І, в принципі, воно дуже мало попадає на ринок саме нашого зерна. І це пов'язано більше за всього не з тим, що українське зерно попадає туди на ринок, а то, що у них було очікувані великої ціни, а її не сталося, бо в світі трошки подешевшало продовольство. І, безумовно, і ціна не росте, а навіть навіть нижче виявилось, ніж в жнива. Тому зрозумілі ці всі хвилювання фермерів цих країн, але це не зв'язано з Україною. Політика тут дещо по-іншому працює, тому і маємо такий результат. Я думаю, що дуже важко буде нам в 2023 році, але Україна все одно все переборе і
вийде з дуже добрим показником, я вважаю. Це точно, правда. Дякуємо за такі слова, за таку розмову. Нагадую, ми сьогодні говорили про сівбу ранніх зернових на Дніпропетровщині та яку допомогу можуть отримати фермерські господарства. Гостем нашої студії був Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».